території Берегівської 5-ї школи провели урочисте відкриття меморіального знаку малого державного гербу України. Захід зібрав громадськість біля пам'ятника Тарасу Шевченку, аби нагадати про символіку держави. Ми сьогодні показуємо приклад любові до національних символів, до державних символів. Для мене це велика честь бути у Берегово на відкриття тризуба на цьому учбовому закладі. Це дуже важливо при прикордонних містах відчувати, щоб люди відчували, ми себе відчували українцями. Я думаю, що не пройде багато часу по всіх прикордонних місцях, починаючи від Луганська, закінчуючи Береговим, будуть наші тризуби і жовто-блакитні прапори. Все, що відбувається тут, це для того, щоб в Україні панував мир, для того, щоб молоде покоління знало, що Україна – це єдина, неподільна, суверенна, незалежна держава, європейська держава, в якої попереду світле і мирне майбутнє. Урочистий захід відкриттям меморіальної дошки не обмежився. Також вручили відзнаку матері померлого героя Володимира Бричака, який захищав нашу державу на Сході. Пишаюся ним через те, що все-таки шестеро людей врятував. Якби не він, та якби не всі інші, та може би нашої області тут уже й не було. Керівництво школи запевняє, що подібні заходи неабияк важливі для учнів, адже виховують в них відчуття патріотизму. Також захід має на меті поглиблене ознайомлення підростаючого покоління із символікою держави. Це доволі важливо. Треба вшанувати пам'ять про тих, хто нас захищав. Хотів, щоб ми жили в безпеці. Потім, щоб вшанувати пам'ять про, для них, для їхніх дітей, щоб діти знали, що це не просто так вони загибли, що це для всього народу українського. Пам'ять про тих героїв, які захищають нашу країну в наш сьогоднішній важкий, скрутний час, є дуже важливою. І це одне із напрямків виховання. Патріотичного виховання, одна із ознак патріотичного виховання і в школі, і взагалі нашого молодого покоління. Подія відбулася за спільної ініціативи командувача військ оперативного командування «Захід» генерала-лейтенанта Олександра Павлюка, начальника управління Служби безпеки України в Закарпатській області полковника Івана Рудницького, голови Закарпатської обласної державної адміністрації Ігоря Бондаренка та підтримки заступника голови Державного агентства лісових ресурсів України Володимира Бондара.